Хлопці, Tandil TDA5 – компактний, прикольний проектор з класнючою яскравістю, 8000 люмен. І поясню, ця краснюча яскравість в нас і контраст 12 тисяч до 1 в нас має ось такий, я зараз закручую цей винт, він має регулювання кутів нахилу, і вони це все зробили ось такому компактному розмірі. Цей проектор – це ультракомпактний Full HD проектор з класнючими характеристиками, з якісним звуком, з таким ось прикольним пультом, з автофокусом, з автокейстоуном, з режимом Bluetooth-колоночки. І це все, хлопці, за таку ціну, що ви просто будете здивовані. Тож це на каналі Технозон Україна. Поїхали! Почнемо з того, що в нього є. Зазвичай, коли хтось робить компактний проєктор, він прибирає деякі інтерфейси. А тут у нас і 2 HDMI, і 2 USB, і RJ45, LAN RJ45, і аудіо-відео, і в нас є вихід на навушнички. Є ось така сенсорна панель керування. Попереду в нас лінза, є камера автофокусу, камера автокейстоуну. Є в нас ось такий фільтр, який ви можете змінювати чи чистити для того, щоб там не було пилу. І прикольнючий, дуже тонкий, класний пульт з мануальним фокусом, не тільки автоматичний. До того ж, автоматичний фокус ви можете робити при завантаженні, при дотику до нього, наприклад, те саме і з автоматичним кейстоуном можливо. І це ще не все. Коли я почав його використовувати, мені дуже сподобався такий, знаєте, мені сподобалась відсутність якогось шуму, бо тут лише 35 децибел шум. Децибел. Як правильно, скажіть, будь ласка. І знаєте, що ще? А ще я хочу вам сказати, щоб ви підписались на наш канал, бо ми розвиваємо україномовний контент, а без ваших підписок це абсолютно неможливо. І у опису під цим відео є посилання на перевіреного продавця саме на цей проектор. Но давайте подивимось, що заявляють в нас виробник, і потім вже будемо тестувати. Дивіться, ми на AliExpress. На момент зйомки цього відео це ціна 148. Вона нереальна, реально вона буде десь під 200 баксів. І, чесно кажучи, я був здивований, коли побачив цю ціну, бо брав я його дорожче, ніж 148. Є як є. По-перше, на що вони звертають увагу, що це 100 тисяч годин напрацювання лампи, бо це нова технологія, це в нас Sealed Optical Engine Advanced, і вони тут наводять нам приклади у порівнянні з іншими технологіями, з Open Optical Engine, різноманітними. Ви можете піти за посиланням, то подивитись на ці описи. До того ж, тут є Android, але Android слабкий, 1 на 8 пам'ять. Cortex A53, застарілий 4-ядерний процесор з прискорювачем малі 450 МП, і це дуже-дуже такий слабкий процесор, ви не зможете нормально дивитись YouTube, наприклад, 1080p 60 Гц, тому я завжди рекомендую використовувати з зовнішнім пристроєм. Я використовую з Xbox, з TV-боксами, і в мене все влаштовує. Нативна розподільча здатність Full HD 1080p, 1920 на 1080p, ось так буде правильніше. 8000 люмен, 12 тисяч до 1 у нас контраст, в нас є підтримка 3D-анаглів, це червоний та синій. І знаєте, що далі? Вони заявляють, що в нас це все до 150 дюймів. Поясню чому. Бо це короткофокусний проєктор, і вони трохи зменшили фокус, бо тут практично немає ефекту лінзування. Тобто вони матрицю вивели за межі лінзи, де починається ефект лінзування і починає розмивати кути. А тут кути лише там десь на межі там щось починає, тут кути зовсім не розмиті, воно усе надчітке. Hi-Fi спікер. Мені дуже сподобався звук, це рівень вищий, ніж середньобюджетні телевізори. Має широкий спектр, має у середньому діапазоні нормально, у високому теж, і навіть має якийсь натяк на баси. Далі вони тут показують, як працюють в автофокус, як працює там в них мемс, якого немає, я вам кажу відразу.
Тут немає підтримки ні 24 кадра, ніякого мемс. До речі, я не знаю, навіщо вони пишуть мемс, вони, мабуть, не розуміють, що це таке. І пишуть, що в них є HDR-декодинг. Декодинг є, вони його трансформують у SDR, але вони трохи, мабуть, плутають, що це. Це широкий динамічний діапазон кольорів, а не розподільчої здатності, як вони тут нам показують. Тобто воно показує, що є HDR, але це лише воно робить його, декодує, і у SDR переробляє у SDR. Wi-Fi надслабкий для Android-версії, тому, ще раз повторюю, використовуємо зовнішнім якимсь нашим пристроєм. Ну що, будемо, мабуть, під'єднувати, тестувати і робити висновки, бо мені тут більше говорити нічого, бо все я вже вам розповів. Так що, переходимо. Ми вмикнули наш проектор. Ми бачимо все російською, і раніше ці проектори дійсно були тільки російською мовою, але дуже хороша новина, що зараз, якщо піти у налаштування, у загальні і обрати мову, ми побачимо нарешті українську. І ви знаєте, це дуже добре, бо у цьому проекторі, цей проектор дійсно класний, і дійсно класний за своїм зображенням, яскравістю, контрастом і своїми можливостями. Ну, так, лише є один такий маленький момент, ви повинні його використовувати з зовнішнім якимсь пристроєм, будь-то ПК, будь-то консоль чи TV-бокс, бо внутрішній Android – це Android 9, конфігурація пам'яті 1/8 і в нього відеоприскорювач малі 450 MP. Це дуже застаріла конфігурація і тільки для 720p YouTube може підійде. Так, по інтерфейсу. Інтерфейс досить цікавий. Він дуже простий. В нього, бачите, можна подивитися, що коїться наприклад, на HDMI якомусь вході. Дивіться. Там зараз, бачите, під'єднано мій Xbox і він працює. Також в нас є, дивіться, таке Invisible Art. Ну, коли ми перемкнули на українську, то, звісно, половина в нас буде саме англійською мовою. Бачите, в нас тут такі цікаві картинки, воно їх просто буде змінювати. Це дуже красиво. Якщо ви хочете якийсь ембієнт вдома зробити, якщо ви там з дівчиною, наприклад, кудись прийшли, то це саме те. Ви включили і просто кайфуєте. Красивючі картинки і яскравість і контраст дійсно дуже класнючі. Виходимо з цього режиму. Також в нас є режим Max Hub Share. Це в нас режим, коли ви можете робити кастинг на свій проектор. Робиться це все через додаток. Ми вводимо, давайте я вмикну вам запис екрану. Вмикнув M4 W8 5H. Переходимо і воно з'єднано. Тепер ми можемо почати кастинг. Дивіться, це просто кастинг екрану, звичайний кастинг, він просто працює в режимі Full HD, звичайно, нічого такого немає. Ми можемо кастити відео, наприклад, я ось обираю якесь відео, і ми бачимо, що почало кастити в нас відео. Тобто теж це все працює. І на смартфоні нічого не відображаємо. Також ми можемо показувати картинки чи робити віддалений екран. Знаєте, що це? Це просто-напросто в нас воно починає кастити те, що відбувається на проекторі. Це, чесно кажучи, для мене незвична така опція. І щось вона зараз не працює. Тож ми на неї не звертаємо уваги, дійсно, опція така собі. Але кастинг тут є. Також, якщо ми перейдемо у налаштування, ми там побачимо, що в нас є, окрім налаштування мережі, ми тут просто можемо під'єднати 5 ГГц Wi-Fi, не самий хороший, бо він працює не досить класно. В нас є налаштування проекції, є автоматичний фокус, є автоматичний фокус після завантаження проектору, автоматичний фокус після вмикання проектору, є автоматичний кейстоун після завантаження чи якогось переміщення, і є варіант мануальної корекції за 4
за 4 точками, крапками. Є масштаб і є пропорційне масштабування. Більш тут нічого дивитись, це дуже-дуже слабка конфігурація, внутрішня пам'ять 8 ГБ, 1 ГБ пам'яті оперативної на 9-му Android з дуже слабким прискорювачем. І якщо оцінювати його слабкість, то я вам скажу так, що якщо ми вмикаємо тут YouTube, то нормально ми зможемо без перешкод дивитись лише YouTube HD 720p 60 Гц. Якщо ми намагаємось дивитись 1080p 60 Гц, то він починає фризувати і можна дивитись більш-менш нормально в нас YouTube 1080p 30 Гц. Будь ласка, ми вмикаємо мій ролик 4К з 4К геоплейсів. Так, це показує, але якість зображення набагато ліпша, якщо ви під'єднаєте зовнішній пристрій. Тобто зараз нас відтворює 1080p, і якщо подивитись статистику для сисадмінів, то тут в нас є проблема з коннектом. Максимально він коннект видає 25 мегабіт. Те, що максимально я бачив, це дає нам деякі дропи. Тобто дуже коряво реалізовано в нас сам Wi-Fi модуль. Але це працює. Но нас це не влаштовує. Ми далі покажемо, як це працює з зовнішнім пристроєм, ви будете здивовані. Якщо ми підемо у медіа, ми там зможемо оцінити з вами якість самого зображення і, звісно, оцінимо з вами якість звуку трохи пізніше. Я вмикаю. Це 4К файли. Дивіться. І тут в нас ще й варіант по звуку. Я дуже здивований якістю звуку цього проєктору. За ці гроші я не очікував динаміка такою потужністю та гучністю, ще й з дуже широким діапазоном частот. Тобто зараз я його вмикаю, і він досить гучний. Ви, звісно, через мій підличний мікрофон не чуєте усього там спектру цього звуку, але він дуже-дуже крутелезний. І це такий, знаєте, вищий, ніж середньобюджетний телевізор. З обмежень по використанню, наприклад, якихось 4К фільмів зовнішнього, дуже гучно, програвання якихось 4К фільмів зовнішнього носія я не маю дуже гучно. Якщо ви хочете отримати... навіщо так гучно? Ну, слухайте, картинка дуже прикольна. Хоча він там показує, в нас є там начебто HDR, ніякого HDR тут немає, коли вмикаєш, він там відбиває HDR надпис. І тут можна ще й регулювати картинку у цьому плеєрі. Якщо ви хочете отримати 5.1 звук просторовий, то ви повинні використовувати MX-плеєр чи VLC. Тепер тест на 24-кадровий режим. Робимо фотографію з витримкою 1 секунду. Будь ласка, в нас шахматна доска, це означає, що 24 кадри, чистих тут немає. Стосовно якості самого зображення усе вписується у формат екрану. В нас зараз налаштована яскравість, я її налаштовував через меню налаштування, в нас є картинка і звук. Будь ласка, ми можемо налаштовувати картинку. Я налаштовував яскравість, вона була трохи не та, яку я хотів. До того ж, я трохи калібрував контраст, і він зараз відображається повністю. Тож питання з контрастом і яскравістю немає. Як немає питання з кольорами цих дівчин. Вони повинні бути природніми, і вони є природні, бо ми теж їх відкалібрували. Тобто він може бути відкалібрований. Далі, якщо брати базові кольори, то вони усі відображаються дуже крутелезно. І знаєте, що саме цікаве? Що немає ніякого забруднення кольорів. Тобто ви бачите повністю білу поверхню, без якихось вкраплень, якихось плям, таких, знаєте, це називається, коли не дуже нормально зроблена лінза, це, буває таке освітлення не дуже цікаве, не дуже якісне. І знаєте, що тут що якісне? Коли ви бачите перехід від темного до світлого, в нас є один момент. В нас немає вкраплень зеленого та пурпурового, бо на дуже низької якості проекторах це дуже-дуже видно. І це в нас впливає на кольоровість цього, на відображення кольорів, правильних кольорів цього проєктору. Тут у нас таких проблем немає. Тобто вони дійсно попрацювали над цією компактною моделлю, і в нас основні кольори відображаються правильно.
До того ж хочу показати вам чорний колір. Дивіться, його практично... Так, в нас був проєктор, у якого чорний колір набагато ліпший, набагато цікавіший, він дійсно такий чорний-чорний, але тут ми бачимо, ми можемо розрізнити усі відтінки кольорів, воно налаштовано таким чином. До того ж, в нас є один ще момент, який я вам хочу показати. Тут усі в нас квадрати проявляються, не знаю, показує вам камера чи ні, але дійсно можна відкалібрувати цікаво цей проєктор. Яскраво контрастний аналіз показує, що все відкалібровано правильно, і я бачу абсолютно усі квадрати, як і у базових кольорах теж. Тепер якісно-контрастний аналіз у чорному кольорі відмінний, у синьому відмінний, у зеленому теж, як і у червоному. А тепер самий цікавий момент, коли ми бачимо цю сітку, ви можете мені сказати, що Bubble, ну є таке поняття, як лінзування, але тут вони зробили диво. Вони трохи зменшили зображення у співвідношенні до повної матриці і уникнули лінзування кутів. Тобто тут я не бачу такого мега-ефекту лінзування. Воно, якщо і є, то воно таке, що ви його не побачите просто вашим оком. Далі, дівчата... Давайте так, гілочки усі відображаються, тут чесна Full HD матриця, і дівчина в нас виглядає досить прикольно, чесно кажу, все волосся, усі вії виглядають цілими, без якихось там переривань і тому і інше. Тут теж птах виглядає досить прикольно. Давайте так, переходимо на деякий момент, ми переходимо на зовнішній носій і вже там будемо оцінювати. Тут все трохи цікавіше. Цікавіше, я скажу чому. По-перше, ви повинні регулювати картинку для зовнішніх пристроїв окремо від внутрішнього налаштування картинки. Тобто тут теж ми калібрували, я вам покажу результат. Ми бачимо, що тут у нас є контраст, яскравість, колір. Ми все це калібрували. Зменшення шуму. До речі, шум я хочу вимкнути зовсім. Температуру залишу, і у нас навіть у більших налаштуваннях є DLC, яке дозволяє отримати більш цікавий контраст, мабуть. Режим HDMI є ще. А що там у нас у режимі HDMI? І у режимі HDMI є графіка чи відео, це нам потрібно для того, щоб обрати режим гри чи просмотру відео. Звісно, якщо саме на зовнішньому пристрої вмикнути і YouTube, і ті самі 4К ролики, то я тут був дуже здивований, бо я отримав таку якість, яку я зовсім не очікував. Це якість звуку, вона дуже гучний, дуже такий, знаєте, басистий, середні частоти дуже класнючі і високі теж є присутні. Звісно, тут немає такого супербасу. Так, його тут і не повинно бути за такі гроші. Це зараз програє 4К з зовнішнього, ну воно даунскейлі до Full HD, але ми маємо з вами досить чітку яскраву картинку. Давайте перейдемо на канал та ще вмикнемо якесь відео з цього каналу. Це ті відео, які робив я власноруч. Давайте ще, ну ось таке воно дуже контрастне, красиве відео, яскраве і кольорове. Ні, воно було не яскраве, не кольорове, бо воно було у похмуру. О, дивіться, який контраст, це небо, це кам'яні могили, які зараз рашисти в нас займають. Ну, я думаю, що все зміниться. І в мене питань по програванню там якогось зовнішнього контенту, зовсім нема. Ви можете тут переглядати. Я, знаєте, що дивився ще тут? Я дивився тут Світ ТВ, я дивився, звісно, там якісь фільми, я дивився, я тут серіал дивлюсь. І тут теж я можу сказати, що звук досить класний. Я виставив максимальну якість і насолоджуюсь цим фільмом. Працює.
все працює. До того ж, телебачення теж відображається. О, теорія великого вибуху. Я обожнюю цей серіал. Хто ще обожнює, напишіть у коментах. Ми вам покажемо якусь частину цього відео, бо, звісно, камера не передасть тої якості. Та яскравість, яку вони зробили для цього проектору, вона дуже прикольна, і то співвідношення контрасту теж мене вразило. До того ж, якщо подивитись через програвач мультимедіа там якісь 4К ролики, 4К фільми, я б рекомендував їх, звісно, програвати нативно на самому проекторі, але тут ми можемо з вами подивитись на ці ролики. Наприклад, давайте якийсь там. Ось ми бачимо тестовий ролик. Звісно, прикольно. Він задвоєний, звісно, прикольно це виглядає. Я не буду довго там використовувати ці ролики, бо правовласники трохи бентежать це правовласників, але якщо дивитись на якість картинки, зараз я оберу саме яскраво контрастний аналіз, то ми теж тут відкалібрували і базові кольори, плюс базові якісь картинки тут виглядають набагато ліпше, ніж на внутрішньому плеєрі самого проектору. Але ви повинні розуміти, що у вас можуть бути проблеми при програванні, не проблеми, ті, хто сприймає ці 24-кадрові режими, то може бути джодер-ефект. Тобто ви повинні це розуміти, і я б використовував би якийсь міні-ПК чи ПК з СВП-плеєром, який має уплавніння. До речі, тут усе теж гаразд. І використовував би, наприклад, под-плеєр, який теж має там уплавніння на базі СВП. Це дуже-дуже цікава технологія, тому я думаю, що тут у нас проблем не буде. Я думаю, що ми з вами повинні ще трохи зіграти у щось, наприклад, там у PUBG, і оцінити деякі моменти з інпут-лагом. Ого-го, ми у PUBG. Можемо грати. Стартова позиція мені подобається. Чекаємо на висадку, десантування. Летимо, будемо десантуватися. Давайте так. Скажу відразу, є деякий дискомфорт, бо є дуже незначний інпут-лаг. Грати можна у режимі графіка. Інпут-лаг мінімальний. Якщо ви будете грати у режимі відео, то інпут-лаг буде давати про себе знати. Зараз комфортно грати. Я спробував грати у режимі відео, там інпут-лаг прям почувається. Для всіх тих, хто там грає на інших проекторах, на танділах, то ви повинні обирати режим графіка. Тоді у вас не буде інпут-лагу, бо у режимі відео воно робить хоча малу, але постобробку зображення робить. Зараз, є малий, не скажу, що там якийсь значний, але він є. Давайте оберемо цю штукенцю, перезарядимо. Є хтось? Хлопці! Гоу! Я думаю, що якщо я тут буду кричати у студії, то мене не почують ті хлопці, які там. Так, що ми тут беремо? Гвинтівочка. Гвинтівочка ще більш-менш нормально. Давайте візьмемо, мабуть, дробаш. Дробаш поліпше. Так, де там хто? Хлопці! Я думаю, що я тут один. Слухайте, у режимі графіка інпут-лаг практично не відчувається. Дивіться. Бо якщо я вмикаю у налаштуваннях картинки, у режимі користувача, йду у більше і вмикаю режим відео, ось режим відео, то я прям відчуваю інпут-лаг. Я натискаю, мені досить некомфортно вицілювати, особливо різке якісь. А якщо ставлю графіку, то все добре. Слухайте, я готовий зробити висновки по цьому проєктору. Досить цікавий проєктор з нормальною графікою, з нормальним зображенням, з нормальними кольорами і більш-менш нормальним контрастом і нормальною яскравістю. То переходимо. Так. У якості висновків, хлопці, скажу, що я дійсно рекомендую цей проєктор. Він мене здивував якістю звука, зображенню, кольорами своїми, контрастом і яскравістю.
Що я ще не сказав? Все сказав начебто. Тож з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.